14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Тіла трьох людей, які значилися зниклими, знайшли під завалами згорілого будинку Асвадурова. Як повідомили у держслужбі, з надзвичайних ситуацій одного загиблого виявили вчора, 11 грудня о 22:30, ще двох о 23:37. Особи поки не ідентифікували. Отже, кількість підтверджених жертв пожежі на вулиці Троїцькій, 25, становить 16 осіб. В ході проведення огляду місця події було знайдено та вилучено залишки електропроводки, які вже скеровані для проведення експертного дослідження. Також в ході проведення огляду було знайдено та вилучено залишки 14 тіл загиблих, які були також скеровані до судового медичного закладу для проведення експертизи. На місці трагедії перебуває моя колега Катерина Волянська. Катю, вітаю. Що зараз відбувається? Вітаю, Олександра. Отже, пошукову операцію на згарищі будинку Асвадурова офіційно завершено, але на цьому роботи не зупиняють. Ми бачимо біля будинку ще деяку техніку та сам будинок огороджений, ділянка Троїцької навколо нього. Для того, аби знайти тіла усіх жертв, упродовж двох днів аварійну стіну флігелю зносили. Для цього навіть прийшлось відселити мешканців прилеглих приміщень. Як ти вже сказала, кількість жертв пожежі зросла до 16 осіб, двоє з них померли ще у лікарні. Тіла інших шукали упродовж тижня. Офіційно опізнали лише особи лише чотирьох людей. Генетична експертиза триватиме 14 днів. Особистості інших попередньо встановили за особистими речами. Повний список загиблих оприлюднив один з віце-мерів Одеси. За його ж словами, тепер на будинок чекають подальша ліквідація наслідків пожежі, а згодом ремонтні роботи. Наразі в мене це вся інформація на теперішній час. Студія. Дякую, Катю. Тримай нас у курсі подій. А я нагадаю, це була кореспондентка 7-го Катерина Волянська з місця трагічної пожежі, що забрала життя 16 осіб. Приморський суд вивчив відеоматеріали з подій 19 лютого 2014 року за епізодом Олександра Орлова. Його звинувачують в співорганізації побоїща під будівлею Одеської облдержадміністрації під час мітингу Одеського Євромайдану «Досить стріляти». На кадрах, які надала сторона обвинувачення, видно, як невідомі особи у мотоциклетних шоломах б'ють мітингувальників та журналістів. Безпосередньо цей доказ ніяким чином не доводить вини Орлова Олександра Віталійовича в скоєнні злочинів, яким їм інкримінується. Ну і в подальшому вже зазначалися захистом. Ми будемо навіть ставити питання щодо законності набуття даного відео стороною обвинувачення. Самого Орлова на відео немає, однак йому інкримінують не участь в побитті, а його організацію. З моєї точки зору, смисл цієї акції не стільки нанесення фізичного і матеріального ущерба, скільки демонстративне устрашення. Це іменно була демонстрація. Я це сприйняла одразу по першим кадрам іменно так. Хто ви такі, що ви себе дозволяєте? Що це ви прийшли під стіни обладміністрації? Зі своїми лозунгами, зі своїми протестами. Засідання у справі тривають вже 5 років поспіль. Нагадаю, мирний мітинг намагалися придушити за допомогою так званих тітушок. Вони прибули на місце події організовано автобусами. Постраждалими вважаються 16 осіб, які звернулися до поліції. До речі, Олександр Орлов в той час обіймав посаду заступника голови Одеської облдержадміністрації. Зараз він депутат міської ради. Байдужістю вчительського складу школи номер 275 стурбовані батьки двох учнів. За їхніми словами, діти залишаються без уваги, а факти бійок та булінгу викладачі взагалі не розглядають. Навіть директор не знає про те, що відбувається на перервах. У ситуації розбиралася моя колега Мішель Арманд. Їй слово.
Катя і Артем – сестра та брат. Навчаються у школі номер 275 на архітекторській з перших класів. Періодично страждають від дій своїх однокласників. Минулого року інші учні побили молодшого Артема. Цього року увагу перемкнули на старшу Катю. Однокласник вдарив дівчинку вішалкою, і дитина втратила свідомість. Але цьому передував тривалий конфлікт. От наступила середа, обзивала. Он поставив підножку. Я чуть не упала носом о плітку. Я йому говорю: «Вова, ну що ти робиш?» Я йому два легонько рази ударила книжкой, он такой: «Ах, ты доиграешься сейчас». После урока нас на 5-7 минут отпустили. Раньше он мне, как шедарахнул, просто вот так вот по голове, я облокотилась об стенку, и все. Я уже лежу на полу. А чем это вешалкой? В школе происходит насилие над детьми. Ни из учителей никто на это не обращает внимания. Делают вид, что ничего не происходит. Месяц или два назад моему ребенку поломали руку. Обещали, что больше никаких рукоприкладов в школе не будет. Про те, що була сутичка, і Катя потрапила в медпункт, батьки дізналися лише від самої дочки. Якщо таке відбувалося, чому ніхто не сказав? Не сообщив нам, родителям. Ніхто не сказав, що от случилось таке, можете під'їхати? Вот так вот все замяли, а если мы ничего не сделали? Я боюсь теперь передавать вам ребенка. Нету никакой гарантии, что с ребенком случится. За словами завуча, все такие инциденты фиксируются. Я, естественно, когда кто-то попадает в медпункт, я захожу как завуч. Какая-то травма, мы должны об этом знать, мы должны это зафиксировать. Это обязательно, это даже не обсуждается. Если и зафиксировали, то директору про это не сповестили. Вчера с моим ребенком случилось то, что она потеряла сознание. Никто так, не сообщил мне. Так, вообще так, я в школе директор, не знаю, там администрация. Бачите, и даже вы ничего не знали. Ну, я не знала. И я не знала. А вы знаете, что... Батьки зверталися до класного керівника Каті, до завуча школи. Это у них происходит за территорией школы или на улице. Ребенка избивают ногами 8 человек на полу, и учитель говорит, ну она сама виновата. У школі працюють камери відеоспостереження. Втім, кадрів з інцидентом не бачили ані батьки, ані директор навчального закладу. Ми сьогодні розберемося і подивимося, наскільки це відповідає дійсності і хто винен в цьому. В ситуації розбиратиметься ще й служба у справах дітей та департамент освіти і науки міської ради. А ми обов'язково дізнаємося про те, які заходи вони вживатимуть. Мішель Армант, Ігор Казанжи, 7 канал. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, буде цікаво.